Генеральный прокурор Украины Виктор Шокин написал заявление об отставке. Ранее президент Украины Петр Порошенко призвал к этому шагу премьер-министра Арсения Яценюка и генпрокурора Виктора Шокина. Соответствующее обращение опубликовано на сайте президента. Генеральная прокуратура Украины, на жаль, не смогла заручиться доверию суспільства. И саме тому на порядку денному стоит питання про отставке генерального прокурора. З такими ж самими мірками слід підходити і до уряду. Суспільство явно вирішило, що помилок більше, ніж досягнень, і відмовило міністрам в довірі. А хіба не ясно, що проводити успішні реформи може лише уряд, який користується достатньо високою підтримкою співгромадян? Тепер вже очевидним є запит на повне перезавантаження уряду. І поки що у прем'єр-міністра зберігається можливість обрати в який спосіб краще. Дати простір для реалізації цього запиту. Питання відновлення довіри має бути вирішено в стінах цього парламенту. Довіра це головний ресурс, який необхідно для того, щоб вирішувати проблеми того масштабу, які стоять перед нашою країною. І чекаю від парламенту на швидкі та державницькі рішення. А за мною не станеться. Покладаюся на підтримку з боку суспільства, дорогі співвітчизники. И слава Украине. Тем временем в Верховной Раде продолжается сбор подписей за отставку правительства. Достаточно 150 голосов, чтобы вынести этот вопрос на рассмотрение Верховной Рады.